Уважно прослухай продовження історії. Повтори речення за мною. А після цього спробуй самостійно їх прочитати. Fox Fox sits on the the box. Fox is at the sea. А тепер спробуй самостійно скласти речення зі слів, які ти бачиш на малюнку. Починай складати речення зі слова, яке написане із великої літери. Це і буде початок твого речення.